Хабрече, що у будинку профспілок, планують закрити до кінця вересня. Волонтери змушені шукати нове приміщення. Переселенці, які отримують тут допомогу, у розпачі. Люди приходять до нас, сама я ВПО переживаю з людьми. Вони до нас обращаються, ми їх одягаємо, обуваємо. Прийшла інформація, що наш хаб треба освободити, да, ми працюємо до 1 жовтня, треба освободити це приміщення, тому що прийшов якийсь орендатор тут, а ви повинні з'їжджати. Хаб функціонує з перших днів повномасштабного вторгнення на безоплатній основі. І донедавна жодних повідомлень щодо закриття приміщення не надходило. Дзвонили ми на гарячу лінію комбіна, позвонили на гарячу лінію військово-цивільної адміністрації. Чекайте відповіді до 14 днів. Тут допомагають не лише переселенцям, а й військовослужбовцям. Відділи чоловічі, жіночі, жіночий теплий одяг, жіночий верхній одяг, діточки. Також ми збираємо на шпиталі, ми збираємо на другу, третю лінію, тобто ми збираємо до ЗСУ, раненим нашим захисникам. Волонтер ділиться. Уповноважені особи із адміністрації будинку профспілок пояснили закриття хабу зростанням податків і браком коштів на утримання приміщення. Ми зв'язались із представниками адміністрації будинку профспілок, аби розібратись у ситуації. 1 червня ми повідомили, що, будь ласка, шукайте у вас і гарних 3 літніх місяці, щоб ми взагалі планували з 1 вересня, щоб ви переселились. З нашої сторони ми дуже толерантно поступили, вони в нас знаходились 2,5 роки. Зі слів менеджерки з питань оренди, раніше хаб активно працював і щодня приймав велику кількість людей. Однак зараз ситуація змінилася. Наш хаб працював з ранку до вечора, навіть вночі люди стукали, охорона їх пускала, ми дуже гарно співпрацювали. На сьогоднішній день хаб працює всього 2 рази в тиждень, 2 рази в тиждень в певній годині. Наша команда також звернулася за коментарем до волонтера і куратора, який несе відповідальність за функціонування хабу речей на першому поверсі та плетіння сіток на другому. Було аж більше 60 волонтерів, де ми розділяли на якісь групи. Але з часом все розуміємо, що все вічно не може бути. І теж волонтери вже знаходили себе роботу, працювали, і вони вже потихонечку відходили від волонтерства, так скажемо. Куратор пояснює, тема хабу речей вже не настільки актуальна, як раніше. Додає, що кожен бажаючий з хабу речей може долучитися до плетіння сіток на другому поверсі. Саме там наразі бракує зайвих рук. Залишити плетіні сітки, які ми розставляти, тому що волонтерів теж не вистачає, але вони працюють. Але хаб речей було прийнято рішення, що ми закриваємо, бо не можемо далі працювати, допомагати в цьому напрямку. Сітки на потреби армії тут плетуть щодня, і жодних розмов про виселення чи закриття не ведеться. Ми працюємо і нам нічого не кажуть. І ми сподіваємося, що ми до кінця війни будемо тут. Нам дозволяють приходити, робити, нам дозволяють все, що можна людині, яка працює. Тобто у нас дуже гарні відносини, нам комфортно і ми дуже задоволені. Артур Орел, Павло Черненко, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.